зростають тарифи на житлово-комунальні послуги, але держава розрахувала компенсатор для того, щоб тим людям, які соціально не захищені, це не вдарило по їхнім статкам. Держава розрахувала такий інструмент, як субсидії. Його максимально спрощують. Зараз в Чернівцях вже подано близько 9 тисяч заявок. Наші органи соціального захисту їх опрацьовують. Там є певні складності, тому що кількість звернень зросла в рази з попередніми періодами. Але ми вже вирішили питання шляхом залучення додаткового персоналу. Близько 20 чоловік ми залучимо з центру зайнятості. Там є відповідні фахівці, які перебувають на обліку. І вони підключаться до цього процесу для того, щоб ці процеси пришвидшити. З 9 тисяч вже поданих заявок це тільки менша половина, тому що ми плануємо, що 25 тисяч чернівецьких сімей мають право на отримання субсидій. Зараз буде спрощена заява. Заяву вже не треба буде ніякі давати розрахунки. Всі розрахунки, відповідні запити, цифри будуть робити працівники соціального захисту, представники комунальних служб. Людина просто має написати заяву і отримати право на субсидію. Що це означає? Це означає, що коли прийде рахунок на комунальні послуги, людина заплатить тільки меншу, значно меншу його частину. Все решта відшкодує держава. Тому я закликаю чернівчан, по-перше, скористатися цим правом. Різні ходять плітки, домисли про те, що там будуть штрафи. Не буде ніяких штрафів. Це гарантований державою інструмент. Треба його піти оформити, не чекати останнього дня, початку опалювального сезону тощо. Чим раніше це буде зроблено, тим менше проблем буде у людей з оплатою житлово-комунальних послуг.